це не прізвище, це прізвище. А гетьманщина – це держава, якої не було. Але він її бачить, час її розвивається, місто міняє. Цікаві документи. Це кримінальна справа під номером 232 відносно Науменка Володимира Павловича, який був, на жаль, розстріляний, схоплений НКВД-стами на той час, чекістами, точніше, чекістами. Ось. І в 1919 році, в липні, буквально протягом доби відбувся суд над ним і його розстріляли. А ви краще за мене знаєте, скільки добро він зробив для того, щоб пам'ять про великого царя нашого Шевченка Тараса Георгійовича жила у віках. І тому наші фахівці відсканували повністю матеріали цього кримінального провадження. І я задоволений, передаю ваші руки цей фактично архів. Крім цього, символічно я хочу передати від Служби безпеки України музею декілька дисків, на яких зібрані докази того, що Росія веде невиложну фактичну війну щодо України, докази причетності російських збройних сил до обстрілу міста Маріуполя, зокрема мікрорайону Схід. Ми продовжуємо документувати участь російських військ в збройній агресії проти України. Ми маємо честь так само передати ці виробці матеріали. Спасибо вам. Це справді надзвичайно цінні для нас документи, бо напевно, це перша спроба така, і я думаю, що вона повинна продовжуватися такі речі передавати, це сам думаю. Для нас дуже цінні оригінали, не тільки для нас, для наших відвідувачів, цінні саме оригінали, бо це ті речі, які дають нам уяву мати про історію саме без якихось там політичних нашарувань чи ідеологій, а правдиву історію нашого народу, нашої країни. Тут немає коментарів, так. Дякую. Дякую ще раз, я думаю, що ми будемо і далі з вами працювати. І я думаю, що це так, наша не остання зустріч. І якщо у вас буде нагода, і чи можливі ще якісь матеріали, які стосуються безпосередньо, чи постаті Шевченка, чи оточення Тараса Шевченка. Наша історія, це нам дуже цікаво, і ми дуже раді, що ви сьогодні дали. Будь ласка, це теж скарбовні цих документів. Третє, Володимир Павлович Науменко теж був після того, як він був репресований, реабілітований в грудні 1991 року. Посмертно було реабілітовано. Про що місце теж запис на нашому архіві. Не буду я автор цієї книги, це про наш заповідник, справді дуже цікаве видання. Дуже відомий автор – це Василь Полетюк, на жаль, за покійним, на нашій Черківській премії. Єдиний серед фотографів Бокасо, викладав, до речі, у каналі «Сухопутних військ». Цікаво може бути, я ще бачив, так само. Смерть Шевченка і поховання в Україні об'єднало українців. Це дійсно так. От, власне, під цією китайською червоною тканиною України, не знаю, чи куди конкретно, Пантелеймон Куліч назвав її заслугою козацькою, покрив Шевченка. Шлях дуже складний, ми сьогодні з вами обговорили, це з Шевченка в Україну. Цікаво, що в Орлі Шевченка кільце з дорог, віночки. Люди розібрали вінки, знаючи, що Шевченка ховають. І це студенти, і селяни місцеві, тут чи Стахівські, ховають яму для Шевченка на яму. Потім на сходовій могилі, але влада і релігійна, і цивільна.
національній святині України. Це безперебільше. Церква належала в Москві, звісно. До Христа він віз його до Києва, і в музеї знала на цей художній музей. Він там директор і заховав його. Ну, рано чи пізно за ним прийдуть, але точно фіксував всі свої відчуття, всі свої почуття. Коцюбинський, Нечулевицький, Чужбинський. Але дуже цікаво, що пішли чужинці. Спасибо. Вам дякую.